біля вас третім рядом посидять. Що ви робите тут? На вас не буде. Давно? Ну, секунд 5. О, молодець. Можна я тоді подивитися? Щочек. Можна подивитися. Можна. Визов срочний. Кажу, визов срочний. Чи визов? Так. Да. Так, зґвалтування. За що? Зґвалтування. Посвідчення своє покажу. Будь ласка. Можна й вийти? Так, да, звісно, можна навіть. Доброго дня, старший лейтенант поліції Дубик. Який? Старший лейтенант поліції Дубик. Дубик, посада яка у вас? Інспектор ВРПП. Це без шапки вийшло. Дівушка, ваше посвідчення теж надо. Інспектор ВРПП Киричок, старший лейтенант. Киричок, як? Киричок. Киричок. Що ви тут робите? Виклик. На поміч наряд приїхав. Сюди тут ізнасилування було? Так. Да. А кого ізнасилували? Отам, от підіть спитати, тут є сумнозвісна дівчина. А що ви тут без неї? Бо ми не можемо до неї дозвонитись. У нас, коли її опитали, вона відійшла, і тепер дзвонимо, вона не підходить. Поняв. Бачите, такі молодці. А наші два екіпажі? Ну, позвонили, попросили приїхати допомогти. Це ж не важко. Насилувати? А ми схожі на ті, хто насили? Ну, ні, ви якийсь дуже дивний, чесно. Та це не ваше діло, яке я. Ну, так ви думаєте, що я повинна приїхати і когось насилувати? Не ти, а ви. Я ж з вами нормально спілкуюся. І я нормально з вами спілкувався. Так я не закінчу, куди ви ходите? Чим я можу вам допомогти? Ви мені нічим не можете допомогти. Ви мені розкажіть, для чого два екіпажа приїхали на виклик із насилення? Слідчі оперативно приїжджали? Понял. Все. Що, ви хочете подивитись, ви ж хотіли? Ні, начальник, щоб мені вказівки давали. Я вже дивився, а ви ні. Ну, я теж на вас дивлюсь. Ведеться відеофіксація, нагадую. Я в курсі, я бачу, що красне да. Світиться. Знайте про це, щоб ви знали. Мені треба злякатися, що? А я должен вас боятися? Ні, так я должен злякатися, що у вас фіксація ведеться. Я вас попередив. Покажіть. На якій підставі, чого? Відповідно до пункту 3 статті 18 статті закону. Да. 18 статті закону про нас поліцію. Дальше. Ви відмовилися? То кажу далі. Що далі? Далі ви показуєте посвідчення. Ну, я то покажу, ви хто, ким ви є. Ларченко Юрій Віталійович. Дуже радий вас бачити, да, я послухаю. Хочете бачити, я вам показую. Бачите? Да, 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 да. Бачите, я вам все покажу, тільки в мене ведеться відеофіксація, нагадую вам, що ви не забували. Я не забуваю. Це дуже добре. Яка мета вашого перебування тут? На відео запис поясніть. Без мети перебуваю. Без мети? Так. Да. Дуже хорошо. А чому без мети? А яке ваше діло? А я маю право вас запитати. Запитав? Запитав. 63-я стаття Конституції. Дуже рад. Получив. А що ви так грубо зі мною говорите? Получив зверхню, будете зі своїми рідними і знайомими говорити. Зі мною так потрібно говорити. Це ваша суб'єктивна думка. І так само це ваша суб'єктивна думка. Ось моє посвідчення. На телефон не треба, забороняю на телефон вам, да. На телефон забороняю. Озвучте, що там написано. Можете ознайомитись. Озвучте. Представтесь. Короленко Сергій Олександрович. Посада. Інспектор ВРПП. Все, спасибо, хороший. Можете, ви його знайомились? Так точно. Все, треба ще посвідчення моє? Так. Да. Подивіться ще раз. Подивіться. Все? Ще 10, достатньо? 10 секунд. Не наглійте, не будьте так зверхньо, не ставтесь до громадян. Будете говорити так звільно знайомою. Розуміли? Так, ти мій знайомий, я з тобою познайомився, тому що ти мені навіть посвідчення показав. Дуй відсюди. Будете дути самі. Чули? Нічого. Як ви спілкуєтесь? Будете говорити з усіми знайомими? Не провокуйте. Не провокуйте. А що ви зробите? Нічого. То все, доїдьте щасливо, до побачення. До побачення. Я поїду не тоді, коли мені потрібно буде. Я поїду тоді, коли мені потрібно. Все, значить стійте. Все, це коли постійте. Перед ногами. Все. Не будьте все такі наглі. Ви не ви а думаєте, що ви безсмертні чи що? Що ти зробиш? Та я вам нічого не збираюсь робити. Я не буду нічого руки марати. Ні хіра не буду я руки марати. Нема про що кого марати. Боятися не буду. Так а що я боюся? Я не боюсь. І я тебе не боюсь. І я тебе не боюсь.
Можу повторити ще раз. Я не боюсь. І я можу повторити. Я не боюсь. Все. І я не боюсь. До побачення. Щасливої дороги. Давай, газуй. Ти поворот не забудь. Газуйте, у вас є прекрасна машина, то й газуй. Ага. А ви що, дізелюєте? Не провокуйте. Будьте людьми. І по-людськи, розумієте? Ведіть себе по-людськи. Не розумію. Ну, як не розумієте, то йдіть. Що ти робиш? Нічого. Щасливої дороги. Навчилися себе по-хамськи так вести і здивувати. То щасливої дороги.